В ефірі відкритого вечірній прес-центр. Вас вітає Анна Гарбенчук. Про більш гострі, важливі та проблемні теми тепер говоримо у розширеному форматі. Тож, тема нашого вечірнього прес-центру – інформаційна безпека. Наш гість – полковник, спеціальний кореспондент інформаційного агентства Міноборони України «Армія Інформ» Тарас Грень. Тарас, вітаю вас. Доброго вечора. Ну що, скажіть, будь ласка, для вас інформаційний фронт – це? Для мене, як для спеціаліста, інформаційний фронт – це цілий комплекс різноманітних дій, різноманітної інформації. Тобто не потрібно розглядати це як просто подачу інформації з таких джерел, як новини, газети, інтернет-ресурси, будь-що. Тобто це все повністю, все те, що нас оточує, від одягу і закінчуючи рекламами будь-якими. Як ви наразі оцінюєте інформаційну оборону України від російської пропаганди? Ви знаєте, 24 числа ми пройшли таку шокову терапію, можна сказати це так. Тобто 8 років тому ми почали щось будувати в інформаційному фронті, але це будівництво, воно йшло так, як, напевно, більшість будинків в Дніпрі. Воно ніби точилося, але щось було, але це були якісь каркаси, наробки. Після 24 числа це дуже шоково і швидко прискорилося. І наразі ми зараз маємо готовність десь, я так думаю, порядка 58% інформаційного захисту нашої держави. Але ж для когось інформаційна оборона від російської пропаганди була чимось новим, а особисто для вас – ні. Ви до цього з цим працювали та боролися? Так, фактично у нашого журналістів нашого агентства війна почалася не в 13-14 році, вона почалася ще років за 10 до цього. Тобто ми вже тоді робили висновки, наші аналітики робили висновки про те, що Росія готується до великої війни. І це було видно по всьому налаштуванню, настрою, які вони роблять в себе всередині. Адже от ті орки, про яких ми зараз говоримо, з їх фанатичною такою любов'ю до Путіна і ненавистю до нас, вони з'явилися не відразу і не за якоюсь чарівною паличкою. Це є результат виховання, якраз інформаційного виховання, яке запровадила Росія років за 10 до 14-го року. Тобто ви чітко прослідковували, от, зокрема, останні 8 років, останні 10 років, що точно в Україні буде повномасштабна війна і Росія нападе на всю Україну? Ви знаєте, нам це дуже, ми не хотіли в це вірити, ніхто не хотів це вірити, проте останнім такою цеглинкою, яка була до нашого переконання, це те, що от, повернувся у мого товариша, побратима. Так сталося, що родина живе на Кубані, в Росії, і він їздив ще до 2000-х, він туди їздив, ну, як до своєї родини. І коли він приїхав і сказав, що в Росії змінили систему оцінювання навчання в середній школі, тобто вони почали складати всього фактично два іспити. Це фізична культура і історія рідного краю. Все інше... Тобто пропаганда? Так. Все інше, воно стало для них неважливим. Це стало зрозуміло, що за якихось 10 років, коли ці діти досягнуть призовного віку, Росія почне вже повномасштабну війну. А якщо до цього всього додати всі фільми російські, російську пропагандистську музику, підкорення інформаційного простору, знищення незалежної журналістики в Росії. Всі ці тенденції, вони накладалися одна на одну і давали повномасштабну картину підготовки. Скажіть, будь ласка, з якою саме нині пропагандою Російської Федерації ми боремося? Це дуже агресивна пропаганда, направду. Вона різнопланова, вона дуже підступна. Це дуже різноманітні речі і на даний момент вона скерована на залякування широкого загалу українців і широкого загалу, перш за все, цивільного населення. Тобто Росія веде ту війну, яку вона вміє вести, ту війну, яку вона веде все своє життя, вона залякує цивільне населення, яке вимагає від свого керівництва капітуляції перед нею. І на це скеровані не тільки якісь силові удари, скажімо, по місту, по нашому, по інфраструктурі цілої України, а також інформаційна складова.
коли вони показують сотні тисяч мобілізованих, які вони там мотивовані, вдягнуті, у яких є там зброя, ще щось. Тобто, щоб ми злякалися і пішли на попятну. Але я думаю, що це не спрацює через те, що у нас створилася дуже така цікава історія в інформаційному просторі. Ми почали користуватися те, що раніше називалося сарафанним радіо. Те, що у нас зараз дуже багато людей знаходяться на фронті, і хлопці з фронту передають і рідним, і близьким через волонтерів, вони показують, що реально відбувається, тобто який реальний стан на фронті, який реальний, скажімо, стан керівництва Збройних сил України. І таким чином вже впливати якось серйозно, сильно на свідомість українців не виходить. Тому що от такі гасла «ми віримо в ЗСУ», припустимо, вони грають свою роль дуже сильно, чи там «ми віримо в ППО українське», подивитися, як працюють навколо Дніпра наші захисники неба, це просто це ідеал. Скажіть, будь ласка, от якщо порівняти зараз осінь і, власне, весну, як змінилася наш рівень захисту від фейків, пропаганди російської? Він значно виріс, значно піднялася свідомість людей. Люди почали розуміти, що, яку інформацію потрібно сприймати, звідки брати, на що потрібно реагувати, а з чого потрібно просто посміятися. І це дуже добре через те, що суспільство у нас в великій мірі просто проснулося, пробудилося. Тому що ми тоді, ну от ці всі, яка різниця радіо «Шансон» в маршрутці, чи, скажімо, подивитися, не знаю, там, серіал «Спецназ» чи «Мінти» по телебаченню. От, ну, тобто люди на це так все сприймали. Проте там дуже тонкою такою стрічкою було закладено певні інформаційні посили. От нещодавно буквально прочитала статтю про серіал «Няня Віка», де насправді показувалося, як цей серіал, як серіал, як «Няня Віка», героїня, принижувала Маріуполь і Україну. Ми раніше так не розуміли зовсім, і батьки наші не розуміли. І дуже шкода, що тільки зараз. Але краще зараз, ніж ніколи. Так, звичайно, кожна дорога починається з першого кроку. І якщо ми нарешті почали це розуміти, це дуже добре, тому що, насправді, для нас ще в 2014 році, для багатьох військовослужбовців, було своєрідне відкриття, що ми ведемо війну з тим же самим ворогом, з яким ми вели війну 100 років тому. Те, що людям мого покоління в школі подавалося як громадянська війна, після жовтневого перевороту, яку називали революцією. От. Вона точиться на тих же самих територіях, вона точиться з тим же самим ворогом, і часто густо навіть карти боїв можна накладати одну на одну. Тобто все повторюється, це все приходить. І дуже добре, що ми це нарешті розуміємо, і розуміємо, що на даний момент ми маємо довести все до вирішальної переможної крапки з нашого боку, тому що якщо ми це не закінчимо, то хто знає, можливо, через 100 років наші внуки знову почнуть рити окопи і бліндажі і воювати з тим же самим ворогом. А чи можете назвати кілька російських фейків, які вас приголомшили найбільше останнім часом, або ж взагалі за ці півроку? Перше, що мене приголомшило, це російський фейк, який вони розповсюдили вже 24 числа, тому що війну я зустрів в прес-службі ООС, як офіцер прес-служби. Це те, що знищено все управління ООС і всіма військами, які захищали наші рубежі на Донбасі. Це був такий серйозний вкид, скерований перш за все на наші війська, і для того, щоб люди склали зброю, от, ну, втратили керованість. Це була відверта брехня, тому що керівництво зуміло вивести все управління з-під удару дуже грамотно, просто з мінімальнішими втратами. На жаль, я зараз не можу про це говорити, але керування на той момент не було втрачено, і це ми бачимо до сих пір, що ворог на тих всіх рубежах просунувся там буквально на лічені якісь кілометри.
І ми тоді, я пам'ятаю, що хлопці, які знаходилися, ось вони просто-напросто, коли отримували ці повідомлення про там якісь героїчні перемоги, там ще щось, вони просто сміялися. А з таких от фейків-кидів, які вони розказують, ну, у нас розп'ятий мальчики і кров рускоязичних младенців, вона якось вже відійшла в сторону. Інше, що у нас було, це те, що у нас набираються нацистські легіони, створені концтабори і так далі. Це теж дуже, це дуже смішить, направду. Це зараз ми посміхаємось. Ну так. І коли ти дивишся, думаєш, боже, і от це ж породило цю низку мемів у українців, коли ти там лягаєш спати 23-го числа з звичайним українцем, а 24-го зранку просидаєшся вже у військовій формі під німецьку музику. Ні, я дуже радий тим, що я належу до української нації, нації, яка може посміятися з найважчого, що може трапитися в її житті. Просто українці вже зовсім нічого не бояться. От чим нас лякають? Ядерною війною ми, мені здається, просто готові на все заради своєї свободи і заради перемоги. Ви розумієте, росіяни, вони в захваті розказаних самі собі казок про свої великі побіди, вони забули одну маленьку річ. Вони вперше ведуть війну не просто без українців, вони ведуть війну проти українців. Жодної війни, яку би вела Росія без України, вона не виграла ніколи. Україна, яка пройшла крізь, от якщо вдуматися навіть на пам'яті наших поколінь, яких ми можемо знати, тобто наших батьків, дідів, це жовтневий переворот, то, що вони називають громадянською війною, захопленням фактично України, два голодомори, Друга світова війна в один, в інший бік, після цього знову голодомори і репресії, тобто кого вони хочуть налякати тут на цій землі. Українці звикли жити в постійному опорі. І в розумінні того, що в тебе може не бути води, світла, їди, ще чогось. Тобто ми це прекрасно знаємо, у нас це вже закладено генетично. І тому налякати, там, скажімо, відключенням енергії, я був здивований, скільки лайфхаків простих придумали наші співвітчизники для того, щоб освітити оселю, загріти собі їжу, приготувати, фактично з нічого. Можемо все, абсолютно, але треба повернутися все ж до фейків. Такі фейки розповсюджуються так російські не тільки на російських ресурсах, а й на російських ресурсах, щоб замасковані під українські. От, зокрема, телеграм-канали. Наскільки це наразі є проблемою і як відрізнити ресурс росіян, сепаратистів, диверсантів так від проукраїнського? Ну, по-перше, більшість проросійських ресурсів, вони російською мовою. Росіяни – такі люди, які не можуть вивчити жодної мови, навіть своєї, як правило. Тобто вони і російською володіють не дуже грамотно. По-друге, будь-які з цих ресурсів, вони діють, є кілька видів інформаційної пропаганди, дезінформації. В основному телеграм-канали діють за принципом 70 на 30. Тобто 70% вони дають якоїсь цікавої, корисної, правдивої інформації і разом з тим закидують 30% тої потрібної пропаганди для того, щоб людина це схоплювала і далі вже це переходило, воно набирало оберти як правдиву інформацію, тому що я ж це бачив, мені сказала та інша людина, якій ти довіряєш по інформації, там, будь-що. І таким чином створюється певний вплив. Друге – це дивитися і думати, кому вигідно такі чи інші вкиди. Скажімо, вкиди про те, як от, що наші солдати лишилися без боєприпасів на фронті, всі кинуті, все погано, все жахливо, все ужас. От, і до цього там, скажімо, можливо, підкидують інформаційний там вкид, що хлопці записують якісь звернення там до президента чи ще до когось. У нас демократична держава, у нас люди можуть звернутися до президента. І вони як підтвердження це записують, показують цей запис і вводять це в саму систему. Ну, по-перше, перевірити цю інформацію, наскільки це правдиво, наскільки воно дійсно є. По-друге,
розуміти, що в нашій державі, як би там не було, але органи правосуддя, вони стоять на досить високому рівні. І коли люди звертаються до військової прокуратури про захист честі і свободи, як правило, військові прокурори розбираються дуже серйозно і дуже суворо. І тому, коли йдуть такі речі, перше питання, наприклад, тут у мене завжди виникало до хлопців: ви писали якусь заяву в прокуратуру, ви писали, ви зверталися про захист вашої, ну, з вашого життя, припустимо, от вам не видали там бронежилет, або видали вам якусь стару форму, або ще щось. Ви десь це зафіксували, ви кудись це звернулися. От, розумієте, і коли ти такі хоп, і починають там, ну або приходять і кажуть, от ми побачили, прочитали в телеграм-каналі про те, що у нас закінчилися там точки У. Припустимо, нам немає чим воювати. От я кажу, ну звідки ви знаєте, от уявіть собі, вам кажуть, що таємна інформація. Ну як же може бути володіти там людина таємною інформацією, яка не має там, скажімо, офіційного доступу до неї? От кажу, от ви знаєте про якусь таємну інформацію, що твориться, скажімо, вашому ЖЕКу? Приблизно кажу, далеко не треба ходити. От ви знаєте це? Ви живете, ви платите туди гроші, він знаходиться в сусідньому будинку. Ви знаєте, що там відбувається сьогодні? Скільки було закуплено, не знаю, прокладок до кранів? І що у вас от зараз почнеться там теча в батареї і не буде чим поремонтувати? Ви це знаєте? Ні, ну так, ну, виходить, кажу, розумієте, ви знаєте таємну інформацію, не зрозуміло від кого, про Міністерство оборони, не знаючи, що твориться у вас в будинку. Що ж, дякую, Тарас. А нам також відомо, що ви навчаєте, консультуєте інших, так, журналістів, наше молоде покоління, і не тільки, і тих, хто вже, власне, працює, а з військовими темами в зоні бойових дій, в прифронтових містах. Тож, пропоную подивитися один з таких матеріалів, як ви, власне, консультуєте медіа. Увага на екран. Ви можете його підігнати під себе, так як він, ну, свій. Тому що у нього є як по боках, так зверху наліпки. Спецкор інформагентства «Армія Інформ» Тарас Грень розказує, таке захисне спорядження важить до 30 кілограмів, а коштувати бронежилет з каскою може до 3000 доларів. Першою наважилася надіти на себе жилет першокурсниця Вікторія. Дуже багато на плечі дави. Тобто воно як, ну, як рюкзак, звичайно, але і спереді, і ззаді щось є, воно так. Але, ну, рухатись можна. Бронежилеті так комфортно, але коли вдягаєш каску, думаєш, зараз тебе трохи щось прилетить. Досвідом роботи в умовах війни ділилися кореспонденти інформагентства Міноборони «Армія Інформ». Кажуть, із дніпровськими студентами зустрічаються вже вдруге. Видно, що це професіонали, які хочуть працювати, які хочуть набувати журналістської майстерності і розуміють, де вони, що вони хочуть робити. Наша молодь, яка приходить нам на заміну, то дуже хочеться, щоб робота приносила їм користь, щоб вона була для них цікава і вона була для них безпечна. Учасники тренінгу склали список речей, які згодяться журналісту в районі бойових дій. Зібрали аптечку, дізналися, як правильно поводитися на передовій. Тренери поділилися власними історіями з фронту та дали практичні поради. Каска немає на вас тіліпатися. Коли вона закрита, помахали головою, вона має бути у вас на голові. Тобто ви біжите, вона не має з вас злетіти, вона не має з вас пасти. Тарас та Євгеній з власного досвіду знають, як висвітлювати збройні конфлікти. Знаннями з майбутніми медійниками діляться охоче, хоча зізнаються, на освітянській ниві новачки. Ми тільки розпочали цей курс, може, освітній. Може, щось з цього вийде, може, ми з Тарасом Петровичем знайдемо себе як викладачі. Ну, наразі така зацікавленість з боку студентства і викладачів факультетів журналістики є. Ми тільки за, ми відкриті до будь-якої співпраці, і якщо от університет захоче, то у нас є підготовлений курс лекцій для того, щоб читати по військовій журналістиці, по військовим дисциплінам, починаючи від етики поводження журналіста в військових колективах і закінчуючи власною безпекою, безпекою всього колективу знімальної групи. Студенти говорять, зустріч корисна. Наступного разу обіцяють прийти з друзями. Думаю, в наші часи
це дуже корисно знати такі речі, як поводити себе в бойових діях, особливо під час, будучи такою, знаючи таку професію, як журналіст. Це може бути дуже небезпечно, тому ми думаємо, що може бути дуже корисно, особливо для першого курсу, знати це ось одразу на нашому етапі. Я хочу бути військовим журналістом. Я не боюсь, тому що життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну. Подібні зустрічі організовує Центр журналістської солідарності у Дніпрі. Там надають журналістам матеріальну, технічну, інформаційну, юридичну та психологічну допомогу. Крім того, у центрі можна взяти на прокат бронежилети та шоломи. Користування безкоштовне, але максимальний термін – це місяць. Обов'язково це повинен надати той, хто звертається, заявник, надати копію своїх підтверджуючих документів, а також прес-карту. Контакти центру на ваших екранах. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, телеканал «Відкритий». Отже, Тарас, ви розповідали студентам і журналістам вже діючим про те, що жилет з написом «преса» насправді не рятує, а іноді навіть стає мішенью номер один для росіян. Чому так? Тому що росіяни не зацікавлені в об'єктивному і правдивому висвітленні всіх тих ізоберств, що вони роблять на українській території. Вони прекрасно розуміють, що будь-яка журналістська робота – це, перш за все, документалістика. Це те, що може бути задокументовано і після цього може бути використано українськими міжнародними юридичними службами в Гаазі для засудження військових злочинів Російської Федерації на території України. Вони цим не зацікавлені. Вони для цього робиться такий своєрідний терор проти цивільних журналістів. Але до честі сказати, що наші журналісти, вони великі молодці, великі герої своєї роботи, вони не бояться виходити на передову лінію оборони, вони не бояться робити сюжети. Ми це бачимо кожного дня в інформаційних довідниках. Ми дивимося те, що відбувається на фронті оперативно і дуже, скажімо так, об'єктивно, красиво вони це роблять. Це дуже велика робота, і вони великі молодці. От, власне, про те, що не бояться, точно знаємо. Але чи не занадто не бояться? Чи кадр той, який може потрапити, або фотографія, яка може потрапити на обкладинку світових медіа, журналів, чи вона вартує життя? Моє особисте переконання в тому, що жоден кадр не вартує життя будь-якого цивільного журналіста. Жоден інформаційний привід не вартує життя. Звичайно, отримати табличку з надписом, що тут працював такий от герой України там на вході до свого там засобу масової інформації – це круто, але краще все ж таки отримати за життя якусь подяку. І тому я думаю, що дотримуючись елементарних правил безпеки, дослухаючись до не просто порад, а, скажімо, наказів військових, з якими працюють журналісти, я думаю, що можна і зберегти і своє життя, і життя того підрозділу, в якому знаходяться журналісти. Тому що за власним досвідом хлопці будуть захищати до останнього знімальну групу, навіть ризикуючи своїм життям. А тепер про народних журналістів, які вважають своїм обов'язком, які думають, що саме потрібно знімати роботу ППО, знімати наслідки прильотів і навіть військову українську техніку. Але тоді вже виникає питання, на чиєму вони боці. І я особисто досі не розумію, чим керуються такі люди, якщо це не сепаратисти, колаборанти, диверсанти, а просто люди, які мешканці, які не розуміють, чому це не можна робити, хоча ми постійно, як преса, нагадуємо, що не можна. От, зокрема, телеграм-канали в нас є кілька, які кожного разу це виставляють. Чим вони керуються? Я думаю, що перш за все у людини ухти я побачив. Це там нарешті. Тобто от я став свідком чогось такого, чого там
от вже оперативно, і от це треба виставити, показати. Правда, що сказати, що в більшості людей все ж таки спрацьовує свідомість, і вони не виставляють ні прильоти, ні обстріл. Але є певна кількість людей, які дійсно хочуть зробити це першими. Вони хочуть до них звернутися і сказати, що таким чином вони не те, що не наближають нашу перемогу, вони ставлять під загрозу своє життя, життя своїх близьких, рідних і знайомих. Через те, що якщо вони опинилися вже в тому місці, де був цей прильот, це означає, що туди цілилися. І скеровуючи цей вогонь, вони фактично керують його на себе. Тому потрібно думати перш за все про це. І про те, що якщо це біля вашого будинку, і ви показуєте, як прилітає ракета, або звідки її збивають. Ви ж маєте розуміти, що наступного разу росіяни будуть цілити саме за цими координатами. Вони будуть дивитися саме на ваше відео, приводити топо-прив'язку по місцевості, і ніхто не дасть гарантії, що їхня недолуга техніка, зібрана з вкрадених у нас пральних машин, не потрапить до вашого будинку, до вашого дому, і ви не станете тією ціллю. Так, Тарасе, будемо трошки прискорюватися, наш ефірний час потроху спливає. Скажіть, будь ласка, от ми знаємо всі офіційні джерела, їх, сподіваюся, читаємо, але все одно українці дивляться блогерів, які висвітлюють військову тематику. І, власне, в нас є від ресурсу «Слово і діло» рейтинг, кого дивляться українці під час війни, топ вітчизняних ютуб-блогерів з найбільшою аудиторією. Зараз ми, власне, покажемо цей рейтинг. От, наприклад, прошу, будь ласка, вивести зображення. Канал «В гостях у Гордона» налічує 3,48 мільйони підписників та майже 1,6 мільярди переглядів. Друге місце в нас посідає Олексій Арестович. На його каналі підписок 1,67 мільйона, кількість переглядів у нього трохи більше, ніж 275 мільйонів. Ця цифра змінюється, звісно. Далі в нас ютуб-канал активіста Сергія Стерненка, де підписників трохи більше мільйону. І канал «Ходять чутки», який веде журналістка Раміна Есхакзай, де підписано, власне, майже 1,5 мільйона людей. Там кількість переглядів складає десь 150 мільйонів переглядів. Ну і молодь полюбляє особливо Олексія Дурнєва. У нього підписок трохи більше мільйону, майже півтора. От там ще, власне, є в нас рейтинг. Однак, на вашу думку, чи варто дивитися блогерів українських, і може когось ви особисто дивитеся, і кого б рекомендуєте, наприклад, не дивитися або дивитися? Я вважаю, що джерела отримання інформації мають бути різноманітними для кожної людини і відповідно до її вільного часу, скільки вона має на то часу і можливості. Особисто я з переліченого дивлюся Дмитра Гордона, це, само собою, це потужніший, один з найпотужніших, на мою думку, журналістів, які існують у нас в Україні, і редакторів, які існують у нас в Україні. Тобто це не просто журналіст, він ще й організатор. Він дуже хороший організатор, він вміє зробити не просто інтерв'ю, він вміє дійсно донести ту інформацію, яка потрібна. Мені дуже подобається Роман Цимбалюк, я його дивлюся через те, що він тривалий час працював в Москві, в Росії, і у нього, як би там не було, залишилося чимало друзів, він, опираючись на зв'язки свої, він робить просто дуже цікаві аналітичні висновки, які дуже часто збуваються. Іван Яковина для мене це більш як такий джерело з Америки, тобто у нього є більше іноземної такої інформації. Я дивлюся його для того, щоб скласти собі таку повністю картинку. А ще я люблю дивитися, як не дивно, TikTok гортати, там, де наші хлопці виставляють свої короткі ролики, тому що звідти теж можна підчерпнути дуже багато всього, від озброєння до того, де дійсно знаходиться лінія фронту на даний момент. До речі, як вважаєте, чи помітили ви, що тут у нас є одна журналістка, одна з 11?
Ну, якщо чесно, я просто не натрапляв на її. Я не можу нічого сказати, я не натрапляв в інтернеті, мене якось не було. До речі, тому... я оглядала її матеріали, також так, доволі гідні і популярні. Я після передачі обов'язково подивлюся, мені ви мене зацікавили і. Направду, ну, я вважаю, що журналістика, вона не має статевих ознак. Тобто це є така сама по собі жива природа, як журналістика, але цікаві просто погляди. Погляди бувають різні речі. І якщо отримувати вже щось, про щось думати, то цікаво дивитися зі всіх сторін. Тарасе, наш ефір на час закінчився, однак не можу не дати вам слово для того, щоб ви трохи резюмували нашу розмову. Кілька слів про те, що... Ми витримуємо, ми переможемо. І ну, я вважаю, що ми тримаємо інформаційний фронт гідно. А як ви вважаєте? Я вважаю, що ми не просто витримаємо, ми вже витримали. І я точно переконаний, що все буде Україна через те, що ми цього захотіли. Захотіла наша нація. І на майбутнє. Кожен з нас, коли заходить в магазин і обирає собі їжу, він обирає якісну їжу. Він не бере якісь просрочені продукти або продукти неякісні, або підозрілих виробників. Точно так же само і з інформаційним продуктом. Мозок живиться інформацією. І тому, обираючи оту поживу для мозку, так же само потрібно обирати якісні продукти, українські продукти. Читати склад виробника і так далі, так. Грубо кажучи. Дякую вам дуже. Нагадую, що тема нашого вечірнього прес-центру була інформаційний фронт, інформаційний захист. А гостем нашої студії був Тарас Грень, полковник, спеціальний кореспондент інформаційного агентства Міноборони України, армія «Інформ». Дякую, що були з нами. З вами була Анна Грабанчук. Побачимось.